Вони плетуть маскувальні сітки, збирають кошти на дрони та автівки, готують та допомагають. Всіляко підтримують військо та дарують частинку любові та відчуття вдячності. Сьогодні в Україні своє професійне свято відзначають справжні охоронці наших захисників – волонтери. Перемога здобувається на передовій, а готується у тилу. Кожен українець, як на Заході, так і на Сході, намагається бути корисним для держави. Дуже багато було людей, дуже багато. Приєдналися вчителі, школа, діти, батьки. І ми там і плели сітки, і робили вправи, і зарядку. І дуже був такий момент, ну, для мене він був дуже тяжкий. Дуже тяжкий. До сліз приємно, коли дякують хлопці за домашню випічку, за те, що я можу зробити. А я це можу зробити. І кожна людина може це зробити вдома, спекти, спакувати в коробочку, відправити нашим хлопцям. Хоча б така моя допомога для військових, для перемоги. З війни ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, дітям військових. Десь приблизно 4 роки тому я познайомився зі своїми друзями, волонтерами, і вони попросили мене допомогти їм в цій роботі. Кожна справа є великою. В цій роботі немає маленької чи великої справи. Люба допомога є важливою. Зараз такий час, що дійсно потребується люба допомога. Пані Наталія – волонтерець перших днів війни. На своїй маленькій кухні спекла не один десяток кілограмів смаколиків для наших захисників. Каже, що допомагатиме військовослужбовцям аж до Дня перемоги. На початку війни зателефонував мені і каже, все у нас є, м'ясо є, все є, а дуже хочу з'їсти твого кіфлика. От і все так почалося. Я почала пекти кіфлики. Кіфлики з чим лише не були, і солоні, і солодкі, і просто без нічого. Я почала придумовувати, фантазувати, виводити своїм шляхом такі печива, щоб вони, рецепти печива, щоб вони довго зберігалися. Тому що самі розумієте умови, які там. От. А далі вже так пішло, що я і хліб вирішила пекти. Взагалі-то я пекар-кондитер по професії, але не планувала зв'язувати своє життя з тим. Збираємо хлопцям все, що треба. Якщо треба носки, значить носки. Якщо треба одяло, значить одяло. Закрутки, значить закрутки. Плащі, там плащі. І т.д. і т.п. Тобто стараюся будь-що і будь-кому. Ну, дрони, звісно, ні, бо то дуже вартісно. Але такі дрібні, як то кажуть. Хоча зараз дрібної допомоги немає. Пан Микола збирає всю допомогу та разом з автомобілями підвищеної прохідності доправляє на фронт. Каже, що був у найгарячіших точках країни, бачив прильоти ракет та снарядів. Та навіть загроза смерті не зупиняє чоловіка, аби доправити такий необхідний вантаж для наших героїв. Перші 2 дні я знаю, що з хлопцями зібрались. Кожен по можливості щось зібрав і, виходить, нікому було їхати туди. Ну, я сказав, що готовий поїхати. Вже 27 лютого я поїхав перший раз туди на передову. Куди це було? Це було місто Запоріжжя. Вже, слава Богу, маю 21 виїзд туди зараз. Зараз буду знову готуватися їхати туди. Покоряємо всі передові точки, як кажуть, Донецької області, Луганської. Стараємося купляти теплі речі, смаколики різні збираємо, школи забираємо, все, що люди, діти, вчителі організовували. І стараємося то все донести до, як кажуть, прямо в руки солдату. Наді мною збивали і ракети, і рядом переді мною там кілометрів за 3 ракета прилетіла в газову трубу. Досить так було невесело. Самоліт дуже низько літає над головою, теж страшно сильно. Багато всяких таких є речей. Але вас це не зупиняє? Ні. Волонтери всі як один зізнаються. У цій роботі немає ні маленьких, ані великих справ. Кожна з них потрібна та надважлива. Адже саме маленькими та впевненими кроками ми щодня наближаємо омріяний день перемоги. Всі важливі. З кожної маленької справи починається щось велике. Ми робимо збори великі, такі там на мавіки, на таке щось. То великі справи, бо треба кошти великі зібрати. А маленькі справи, великі і маленькі, вони вкладуються в одну велику справу. Справу для наших хлопців, для захисників. Бо дякуючи їм, ми сьогодні можемо і працювати.
Люди різних професій, вікових категорій і соціальних груп. Та всі вони об'єднані єдиною метою – волонтерство – це покликання, небайдужість до чужої біди, співпереживання, особливий спосіб мислення – це те, що гуртує волонтерів та веде їх вперед. Найважче знайти людей, котрі хочуть допомогти. Оце найважча частина. Фізично мені не важко, морально дуже важко, тому що дуже багато людей дотепер чомусь не розуміють, що в нас війна. Маленьких нема однозначно, ми всі стараємося заради нашої перемоги. Все, що люди роблять, хто в'яже шкарпетки, хто там випікає щось, хто варить, хто дрони купляє, хто сітки в'яже, хто просто навіть молиться, це все дуже велика справа, тому що ми працюємо на одне, на перемогу. Усі, хто щиро та по-справжньому допомагає людям та армії, вітаємо від щирого серця. Ви по праву найкращі сини та доньки свого народу. А всім фондам та медіа-шахраям, котрі наживаються на людському горі, бажаємо якнайшвидшого аудиту та місця у в'язниці.